Черкаські фітнесисти Олексій Горішний та Анна Круковська вирушили сьогодні на чемпіонат світу з бодібілдингу до Бангкока, Таїланд. Черкасці боротимуться за звання кращих фітнесистів із найкрасивішими спортсменами світу. Відстоювати звання кращих Олексій Горішний та Анна Круковська розпочнуть вже сьогодні, 3 грудня. Цьогоріч черкаські спортсмени отримали ще й невеличке заохочення – нові спортивні костюми від федерації UBPF. Триватиме чемпіонат світу цілий тиждень із 3 по 10 грудня. Нагадаємо, напередодні цей черкаський тандем став переможцем чемпіонату України.